Тут виходить на інтерв'ю сам главний керівник сьогодні держави України, на моє глибоке переконання, так і є. Офісно-президентська Україна фактично сьогодні стала Єрмаковською. Зеленський займається нібито там зовнішньою політикою. Кадрова політика повністю під Єрмаком. Звільнення того ж самого генерала Хоренка, який би він не був, з плюсами і з мінусами, було зроблено поза очі Залужного за допомогою ручного Умерова. Я не чіпав Умерова, чесно кажучи, ну просто думаю, ну хай подивлюся, що буде робити. Ну вони зараз вже таке чудять, на голову не лазить. Ну тим не менше, я би хотів би саме в цьому контексті цієї інформаційної тої пилюки, яку я зараз запускав в очі нашим глядачам, я би хотів би почути твої коментарі, в тому числі з посиланням на те, що наплів Єрмак, який розповідав, що вони єдині, як ніколи. Виборів не буде. Ну він, ну все, Єрмак на самий главний патріот, сім'я воює, незаслужено брата звинувачували в торгівлі посадами, що це все фігня. Ну, коротше говоря, оце от вийшло це інтерв'ю. Я вчора, між іншим, передивився Конституцію, да, що вона каже про взагалі Офіс Президента. Там одна невеличка стаття, буквально там, якщо не помиляюсь, 119, чи яка там, де буквально там три рядки, що президент має право створювати дорадчі органи допоміжні для вирішення там, ну, адміністративних питань, отримання різних там консультаційних послуг, порад. Тобто це консультанти і служба, яка його забезпечує логістику діяльності президента. Але ніяким чином не відображено в Конституції право керівника цього, ну, раніше була адміністрація, сьогодні це офіс, знову ж таки, для того, щоб найняти на роботу в цей офіс, який не є державною установою, тих, хто підлягав люстрації, так? Такий був Богданом Андрієм, колишнім, да, попередником Єрмака, ход такий був здійснений. Так от, яке він має право давати розпорядження прем'єр-міністру? Чи розпорядження, а це ж він відкритим текстом це каже, да, що дав розпорядження парламенту, дав розпорядження прем'єр-міністру. Хто ти такий взагалі? Там ти начальник скрепок, да, він проводить зараз оці масштабні, називає їх самітом, саміт формули миру. І виявляється, що в цьому році було витрачено на діяльність його підрозділу, який опікується цією формулою миру, 123 мільйони. 123 мільйони з нашого бюджету для того, щоб вони там збиралися в Мальті там чи де ще де. Збираються радники, які, ну, знову ж таки, піднімають там, вони останні, на останньому цьому саміті, як вони називають його, в Мальті, вони навіть ніякої декларації не прийняли. Просто посиділи, попили там каву, чайок чи інші там напої, які там розширюють свідомість. Але тепер виявляється, що наступно ніякого цього саміту не передбачено. Тобто всіх взагалі, ну, з провідних учасників попередніх цих збіговись, немає ніякого бажання зараз продовжувати брати в цьому участь. Тобто ці 123 мільйони були просто викинуті, так, пам'ятаєш, в цьому фільмі, вибросило в пропасть, да, скільки там порцій шашлика в Кавказській пленниці. Тобто замість того, щоб дійсно відпускати тих сьогодні кваліфікованих українських парламентарів, нагадаю, в нас парламент – це представницький орган, який опікується в тому числі міжнародною політикою. І як ми бачимо, ізраїльські там депутати Кнесету, дві третини їх подорожують по світу, а в нас ми взагалі опинилися в якійсь там ситуації Північної Кореї. В нас не випускають депутатів парламенту за кордон. Тобто ми тут взагалі що будуємо? Навіть гірше, ніж Білорусь і Росія сьогодні опинилися в цій ситуації. Так заради чого гинуть наші хлопці на фронті? Щоб Єрмак з Зеленським продовжував тут диктатуру будувати? Ну, і витрачати кошти, якщо не на цей там телемарафон, чи телемарафет, ну, взагалі, в мене не вкладається в голові, я вчора подивився, і хто найбільший у нас реципієнт сьогодні допомоги від держави в медіапросторі. Це телеканал «Ми Україна», який заснували колишні менеджери Ахметова, тобто Ахметов, і він отримує 145 мільйонів з бюджету, і канал «Фрідом». Я подивився кількість їхніх переглядів, тобто вони начебто створені, цей канал, для антиросійської пропаганди. Я подивився кількість з них, вони викладають там по 50 роликів на день, але в жодного ролика не було перегляду більше 2000. Тобто будь-який наш з тобою ефір набирає набагато більше. В мене є проєкт «Яке кончено», який сьогодні виходить там на трьох різних
YouTube-каналах, на Telegram-каналах його активно перепощують, в тому числі на російських, тому що він спрямований якраз на розвінчення цих міфів про благополуччя путінської Росії. Так от, передостанній ролик там він був 2 мільйони переглядів в мене, але ж я за свої кошти все це роблю, я не копійки жодної з держави не отримую. І цей один ролик набрав більше, ніж всі ролики цього каналу Freedom за 2 місяці. Один ролик. А ми витрачаємо 200 мільйонів на телеканал Freedom. А цей канал «Ми з України» Ахметівський, ну, вірніше, не Ахметівський, а колишні всі його топ-менеджери в медіа і імперії, це телеканал «Україна» і інші, вони створили сьогодні, ну, звідки в них взялись такі гроші, щоб створити повноцінний канал, це ж питання. І вони отримують від держави гроші разом з іншими телеканалами олігархів, які входять сьогодні до цього пулу. Тобто не прямий канал, не п'ятий канал, не канал Еспресо, які вберегли нас, ну, саме п'ятий канал, всі ж віддають йому належне, що єдиний канал, який свого часу транслював там мої проекти «Веселі яйця», чи «Операція Професор», чи «Операція Паханат», єдиний був в Україні телеканал, який не боявся цього робити. Саме завдяки цьому каналу ми вберегли свободу слова і демократію. Але сьогодні витрачаються гроші на утримання тих каналів, тих олігархів, які в рекордні суми вкрали в Україні, яких так 1+1 Коломойський, Медведчук. Ну як? Люди сьогодні розшукуються українською фемідою і американською фемідою, але на їхній канал виділяється 100 мільйонів. Ну як це? Чи так телеканал того ж самого Фірташа, якого судять у Відні? Чи телеканал цього, чи, ну, знову ж таки, створений колишніми менеджерами Ахметова? Ну, тобто немає доказів, що це він фінансував, але, ну, абсолютно там здравий смисл все підказує. Тобто людина, яка має найдорожчу нерухомість в Європі, я нагадаю, його квартира стала туристичною атракцією в Лондоні напроти цього меморіалу Леді Ді в Гайд-парку, показує, що ось, дивіться, найбагатша людина найбіднішої країни Європи придбала тут найдорожчу квартиру, скільки там, якщо я не помиляюсь, 300 мільйонів фунтів. Да? Тобто на той час було майже півмільярда доларів за квартиру. А ми тут, замість того, щоб годувати, ну, в мене тут четверо дітей та онука, школярі, їм сьогодні стакана молока не наливають, як в наші радянські часи безкоштовно було. Тобто вони, коли там жили під час першої там фази цього масштабного вторгнення російського, вони жили в Франції, в Італії, в Швейцарії, скрізь годували дітей у школах. У нас навіть стакану молока немає, а в той самий час сотні мільйонів виділяють на тих, хто своєю нерухомістю пишається в Лондоні. Той самий партнер Коломойського Боголюбов має в Белграві найдорожчі там апартаменти, цілі там палаци купував, як той самий Пінчук. Чому ми виділяємо сьогодні гроші на канал Пінчука, а він продовжує насолоджуватись своїми палацами в найдорожчому районі Лондона, Белграві? Ну, як це вкладається взагалі в голові? І це, і ми потім дивуємося, чому так змінилися ставлення до України та до українців західних медіа, як вони дивляться на нашого мужнього неоленого президента, да, в цих, як сказав нещодавно цей кандидат американський в президенти, да, який входить в клоунських якихось штанах, начебто він тільки що вийшов там з окопів, з траншеї, але всі ж вони знають, що це чотирикратний ухилянт. Як людина може себе позиціонувати як такий цьогочасний Черчилль? Черчилль був кадровим військовим офіцером, він брав участь в військових діях на чотирьох континентах, а його порівнюють з чотирикратним ухилянтом. Да? Чи коли Зеленський викликає давати нам гроші і бойкотувати Росію, а сам свою віллу Форте дель Мармі здає за 50 тисяч євро на місяць російським олігархам з Лондона, російським бізнесменам з Лондона. Ну, як може він кричати, що ми тут побороли корупцію, якщо він весь світ знає, що він був учасником цієї найбільшої у світі оборудки по відмиванню грошей Коломойського, про яку вся світова преса пише вже третій рік. The biggest money laundering scheme in the World Banking History. Тобто найбільша схема по відмиванню грошей за всю історію світової банківської системи. І перераховувались гроші на його офшори. А він тут себе позиціонує як шляхетний борець з корупцією. Ну так в першу чергу відзвітуй про ті гроші, які ти відмував і купував, на які, знову ж таки, ту саму віллу Форте дель Марм.
Друзі, я з тобою повністю погоджуюся. Ці корупційні скандали, вони, звичайно, не лише заторможують допомогу Україні, а, можливо, в деякій мірі і шкодять саме тим, що припиняється допомога Україні. Тому що, фактично... Це лицемірство, воно ж впадає в око одразу ж. Люди ж не можуть цього не помічати. Може, там простий якийсь там телеглядач цього не знає, але ж досвідчені політики, які отримують відповідні звіти від своїх розвідувальних структур, вони ж це знають. Справа в тому, що українська карта буде грати на всіх виборах у всіх країнах, тому що сьогоднішній демократичний світ підтримує Україну, а опозиція з метою змінити владу в своїх країнах, звичайно, саме цим і будуть критикувати свої уряди в своїх країнах. І Словаччина нам в приклад, як фактично на антиукраїнській риториці змінилась влада, і туди зайшов одіозний пан Фіцо, і сьогодні топить російські наративи в своїй країні в тому числі. Я буквально ще декілька слів хотів би сказати з цього приводу. Друзі, дивіться, ми бачимо 1263 глядачі, це суперово, але я знаю, що ми можемо більше зробити репостів цього відео. І підписуйтесь на канал Дмитра Чекалкіна. От, перебиваю, ми ж створили ще нашу блогерську платформу, де на цьому тижні вийде і твоє інтерв'ю, тобто якраз як прообраз того там блогерського клубу, який має поширювати максимально оперативно кваліфіковані думки на актуальніші теми українського нашого сьогодення, щоб з перших рядків українського YouTube прибрати нарешті цих там ганебних Гордонів та Арестович. Так, я з тобою повністю погоджуюся. Саме, скажімо так, як я колись говорив, в мене є така теза, пасти блогерів, то як пасти котів. Блогери, вони самі по собі пасуться, самі по собі живуть. Але коли блогери країни Україна об'єднуються проти хороших росіян, то в нас є шанс це перемогти. І якщо це є одним із головних лейтмотивів на сьогоднішній день таких об'єднань, я завжди їх вітаю і дякую тобі, що ти також, як то кажуть, до цієї теми поклав декілька років свого життя, щоб втілити цю мрію. Саме для того, щоб були такі, знаєте, незалежні і в той час об'єднані саме проукраїнською позицією, антиросійською позицією в тому числі. І просто-напросто саме головне, що російська позиція, вона в нас асоціюється з пропагандою і з брехнею. От нам потрібно прибрати з нашого медіаресурсу фактично російську пропаганду, російську брехню і їхні правила і елементи, якими вони користуються. Бо треба це все прибирати. Я коли сам був, як то кажуть, одним із тих, хто отримав дуже багато дискредитації з боку Коломойського каналів, різних каналів, судився з ними, навіть повигравав всі суди. Там один із каналів, там належали палиці, ті Коломойського, там їх не поймеш, там їхньому тому за майбутнє Коломойського, я навіть не знаю, скільки там тих каналів в них є. Але тим не менше, навіть вигравши суди, ці всі медіа-помийки далі продовжують свою ганебну діяльність, далі продовжують тримати на плаву ці інформаційні вкиди, і алгоритму їх витіснити лише один – передавлювати правдою і, скажімо так, нашою позицією. І це саме головне. Друже, на завершення, буквально, якщо дозволиш, я би хотів би від тебе все-таки почути декілька тез в контексті навіть одного з активних учасників, як я надіюся, який теж буде в цій блогерській платформі, сказано нещодавно нашим другом Віталієм Портніковим, де він дуже багато тез присвятив тим всім подіям, які відбуваються сьогодні в світі, подіям, які відбуваються на україно-польському кордоні з блокуванням кордону. Але головне, на що я звернув увагу на цьому тижні, він говорив про те, що питання Україна і НАТО. Ми чули заяви дуже багатьох політиків, що, в принципі, є реалістичним сценарій вступу України в НАТО, але просто, щоб не розповсюджувати ту так звану п'яту статтю на тимчасово окуповані території. Так, тобто, такий у вигляді бронежилету для України, для тих територій, які ми змогли відвоювати. А з остальними будемо розбиратися. Тобто, я, чесно кажучи, вітаю будь-які безпекові гарантії для України, якщо вони будуть дієвими, а не лише декларативними. В нас же буде Пештський меморандум, ми всі пам'ятаємо і так далі. Але тим не менше, як ти дивишся взагалі на цю історію саме от в такому контексті, як безпекова гарантія у разі, якщо варіант такий якихось тимчасових заходів, щоб Україна стала членом НАТО в контрольованих нами територіях, а за інші придеться воювати. Але тим не менше, наскільки це реалістичний сценарій може вберегти нас від бомбардувань Києва, наприклад? Чи включиться тоді НАТО в захист Києва, якщо сюди прилетить ракета? Те, що ми воюємо за Крим, це одна історія, але тут же ж Київ, вроді, контрольована територія, чи Луцьк, там, чи Рівне, чи Львів, неважливо. Як ти вважаєш, такий механізм
виживе чи не виживе? Буквально декілька хвилин. Ну, якраз колишній очільник НАТО Расмусен заявив, що в випадку поширення якраз 5 статті на неокуповану територію України, то це буде безпілотна зона для російської, як для російської авіації, так і для російських ракет, оскільки будь-яка ракета, яка буде запущена з російської території на територію, на яку поширюється 5 стаття НАТО, буде якраз з порушенням цієї 5 статті. Тобто це те, що нам необхідно до цього докладати зусилля, щоб на майбутньому цьому саміті НАТО в Вашингтоні, який відбудеться в серпні, да, напередодні американських виборів, і дуже було б корисно і для самого президента Байдена набути таку додаткову декілька очок на свій рахунок, якщо він зможе долучити все ж таки Україну до НАТО, а для нас це буде величезною перемогою. Нагадаю, що це записано в нашій Конституції. Я, ну, завжди, коли постає питання, да, про військові сьогодні дії, я ставлю таке питання собі, да, яка найбільша цінність в цьому світі, да, найбільша, ну, абсолютна величина, це час, відведений нам для життя на цій планеті, це людське, будь-яке людське життя. І коли ми втрачаємо сьогодні не просто житті наших співвітчизників, а житті найкращих, як в моральному, так і фізичному плані, генофонду української нації, то спокійно на це дивитися не можна. І коли Зеленський так каже, що ви нам платите грошима, а ми платимо життями наших співвітчизників. Тобто якраз я двома руками за те, щоб ми припинили якомога скоріше ці страшні жертви. В мене його близького товариша син загинув декілька днів тому на лівому березі Дніпра, і там, ну, такі страшні були подробиці, тому що йому пробив осколок в бронежилет, який мав його захистити. А насправді цей осколок відбив шматок цього бронежилета, виходить неякісного, да, і пробив йому легені, і через те він не зміг зупинити кровотечу. Якщо просто куля пройшла, то він би врятувався. Тобто, ну, і це настільки боляче, я не мав можливості стримати сльози, коли це чув, цю розповідь. І, ну, ми кажемо сьогодні, да, щось там той самий, наводимо приклад цього там Маннергейма, якого свого часу, на відміну від нашого там гетьмана Скоропадського, фіни підтримали, хоча в них до нього скільки було зауважень, да, і претензій, але вони об'єдналися навколо цієї фігури, і зрештою Маннергейм пожертвував 20% своєї території, приблизно стільки сьогодні Росія теж контролює українські території, але зберіг націю, зберіг її незалежність, і зрештою сьогодні фіни лідери в європейських рейтингах там і освіти, і медицини, і інших, там з 10 рейтингів вони, якщо я не помиляюсь, в 4 рейтингах перші місця займають. Так само, припустимо, там лідери цього Кіпру, да, вони пожертвували третиною своєї території, але сьогодні вони, члени Євросоюзу, на відміну від Туреччини, яка контролює 1/3, але не може вже скільки років долучитися до Євросоюзу. Вже не кажучи про Корею, яка там скільки, 70 років тому відмовились від практично половини своєї території, але за рахунок цього вони сьогодні збудували постіндустріальну державу. Тобто, нехай, як не були б там воляче, може навіть сприймати сьогодні цей факт, але ми не можемо сьогодні, маючи на руках те, що ми маємо, легко дійти до набережної Ялти. І про це відверто написав генерал Залужний. Я, зрештою, ну, вдячний йому за те, що він і для мене було певним полегшенням зрозуміти, що я не помилявся в своїх, на жаль, оцінках ситуації, тому що мене дивували ці там Арестовичі і ці Баба Ванга, як його, Буданов, які розповідали, що нам лишилося лише 2-3 місяці, і ми тут весь Крим зможемо звільнити. Це ж півострів, який скільки вже 10 років перетворюють на військову базу, можливо, та найпотужнішу військову базу сьогодні в Європі. Як ви собі уявляли, що ми легко можемо все це подолати і за 2-3 місяці пити каву на набережні? Ну, то все така абсолютно безвідповідальна поведінка, яка викликає в мене, ну, подив. Я думаю, може, я щось неадекватно сприймаю реальність, але слава Богу, що генерал Залужний, як і його колеги, на жаль, роблять адекватну і правильну оцінку. Тому сьогодні, як не важко було б робити такі висновки, але їх треба робити. Так, друже, я з тобою повністю погоджуюся і хочу сказати дякую нашим глядачам, які до цього моменту разом з нами лайкають, ставлять вподобайки, коментують. Тут ще таке вже робиться в чаті. Я так от читаю, то офігіваю, як казав той політик. Друже, ну що, час невпинно добігає, нашої програми добігає кінця.
І я хотів тобі, звичайно, подякувати за те світле чисте, що ти вносиш в наше життя. Дякую тобі, дякую мені, дякую нашим глядачам. Ну і що я можу сказати? Попри всі негаразди, Україна сьогодні ще на один крок ближче до перемоги. Ми переможемо, і слава Україні! Героям слава! Дякую. Дякую за запрошення, друзі.